Усього за 30 хвилин Ужгород у буквальному сенсі пішов під воду. Частина центральних доріг унаслідок потужної зливи перетворилась на озера. Каналізаційна мережа не витримала тижневої кількості опадів, які випали за лічені години. Передусім вже традиційно постраждав переїзд під залізничним полотном з вулиці Анкудінова до мікрорайону Радванка. Сьогодні від негоди немає і сліду про те, що вчора тут можна було спокійнісінько проплисти на човні. Здавалося б, останній дороговартісний ремонт мав би вирішити цю проблему. Однак вчорашня злива доводить протилежне. У міськраді визнають, ситуація з цією ділянкою проблемна вже не перший рік. У 2017-му на перехресті вулиць встановили каналізаційну насосну станцію. Однак інколи і вона не в змозі впоратись із наслідками негоди. Зокрема, у неділю через потужну грозу стався збій електроенергії, що і спричинило автоматичне вимкнення. Ми нічого з цим не зробимо, то можуть навіть розповідати, що всі кажуть, хто винен, винна міська влада. Це не серйозно. Тому нічого ми з цим не зробимо. Треба такі, це ж стихійне лихо, на то воно є стихійне лихо, є аварійно-рятувальні служби, є фахівці у нас в місті, які чергують цілодобово. Найбільше внаслідок негоди страждають автовласники. Їм доводиться стояти в кількакілометрових заторах та об'їжджати переїзд. Попри це, деякі водії відчайдухи таки проїжджають через велику воду і стають заручниками підтоплення. Так у пастку потрапив ужгородець на Ауді, який не переоцінив свої можливості. Постійно вода тут стоїть. Тут раз словак їхав, теж плавав, а вчора теж машини плавали. Плохо зробили, не на совість. У міській раді запевняють, автовласникам не варто жартувати зі стихією, тому краще почекати та об'їхати, ніж годинами чекати у глибокій воді. Потрібно зважити свої можливості з бажанням і вбрити, їхати там, де воно дозволяє проїхати. Якщо там не дозволяє, то я вважаю, треба об'їхати. Де ж нічого критичного немає. Бачите, ну це одна один автомобіль заїхав, всі остальні роз'їхалися, нічого страшного немає. Остаточно уникнути проблеми підтоплення неможливо, як запевняють фахівці, оскільки це найнижча точка мікрорайону, куди збігають усі поверхневі стоки з місцевих вулиць.